Я вас вітаю, що ми знову зібралися. Новий, як кажуть, навчальний рік наш пізнавальний, я би сказав. Я не знаю, скільки мене буде будинок вчених ще, як кажуть, випробовувати. Мені вже 6 років, я вже не знаю, чи значить, мене дружина пустить до хати сьогодні. Бо все у нас, на жаль, робиться на голому ентузіазмі. І вас, і нас. Тому що ми хочемо більше знати, ми хочемо значить, бачити, що було зроблено колись і на терені науки, культури, бо ми добре знаємо, як відносились до цього за радянського часу, як відносяться за оці 30 років теж нашої, можна сказати, незалежної вже часу української держави. Так що я не бачу нічого такого, на жаль. Хочу помилитися світлого майбутнього в області культури, щоб наших сьогоднішніх керівників цікавила наука, культура, майбутнє, хоча б з тих міркувань, що бодай би когось вони прочитали, чи навіть великих державних діячів, значить, світового масштабу, чи наших великих мислителів, які говорили про те, що таке наука, що таке культура, про дійсно лауреатів Нобелівської премії, які є тим мірилом оцінки наукової роботи, що вони думають про науку і культуру. То, можливо, може би вони тоді задумувалися не про ті вілли чи про ті офшори, а думали, як би наші діти отримували освіту, як би вони кимось захоплювалися, значить, і залишалися тут і творили. Але для цього потрібно, скажімо, бути не тільки вмілим там сьогодні слово менеджером, а тут треба бути людиною, яка би відчувала дух історичної минувшини, як казала Ліна Васильівна Костенко, значить, національна свідомість, вона досягається не через оці сьогодні просто заполонені на всіх каналах, на всіх заходах шоу і на всіх цих таких зібраннях, які нічого не насуть серйозно, на жаль, для нашої особливої молоді, а Ліна Васильівна говорила, що все це досягається через пізнання історичної минувшини. І тому ось наш клуб, який тут існує, і взагалі будинок, наш будинок вчених, я думаю, що він намагається це якимось чином зберігати і намагається проводити цю роботу. Бо не дивлячись на те, що, як правило, більшість приходить нас тут літніх людей, або тих людей, які хочуть презентувати свої наукові книги чи наукову свою результати наукової діяльності, на жаль, ми не можемо дійсно якимось чином аргументувати, щоб тут з'явилася молодь. Тому що все це робиться, звичайно, для них. І ще хочу сказати, що тут, може, нам будуть говорити, у Львові був такий знаменитий вчений Єжакевич, академік наш. Він якраз створив каталог стародруків. Ісаєвич, так, ви правильно мене поправили. От, тому це є цінність. І те, що я, наприклад, сьогодні ще хотів би сказати, що іноді, ну мені так прийшлося, що вже не одну книгу написав, іноді комусь даруєш і хочеш щось путнє написати, таке тій людині чи бібліотеці. І це, значить, відображає, мені здається, так і в тих людей, відображає намагання цієї людини залишити якесь побажання чи для колективу, чи для людей в майбутньому. Тобто закласти ту фразу, одну, щось таке глибоке. І мені здається, що нам про це сьогодні розкажуть співробітники нашої Національного інституту. Бібліотеки. Можна і так сказати. Одним словом, ви не поправите. Бібліотеки. Розумієте? Є ще такий наш великий, знаменитий бібліотек. Я не знаю, чи він зараз директор, ні, по-моєму. Онищенко. Національний. Але це такий Олекса. Так, Олекса, він такий, ото книголюб, я пам'ятаю, він так отако себе затягнув до себе. Коли в мене вийшов словник великий, я йому подарував щось 30 примірників, хоч би дякую, сказав, ну такі вони є. І в мене ще був один товариш, який працював
значить, якраз я розказав перед цим, у нашому музеї Тараса Шевченка, на жаль, він в молодому віці відійшов, Володимир Яцюк. Людина, яка дійсно так само багато збирала книг, вона просто вкладала гроші і дуже багато мала книг з автографами тих людей, які значить, ці книги писали. Тому я прошу до слова значить, Світлану Миколаївну, яка є, працює за обвідділом в цій бібліотеці, і вона розкаже нам про ті автографи, ті, скажімо, не тільки автографи, ту проблему, яку ви досліджуєте, і може, я думаю, воно нам буде цікаво. Я переконаний, що це так. Прошу. Ми з такою сьогодні невеличкою командою представляємо Національну історичну бібліотеку України. Це єдина в нашій країні бібліотека з історичної тематики, з суміжних дисциплін, а також історичного краєзнавства. Наш фонд становить близько 800 тисяч примірників. Це і палеотипи, і стародруки, видання гражданського шрифту, рідкісні цінні видання 19-21 століття. Найдавніше наше видання – це рукописний пом'яник Києво-Печерської лаври. Книзі вже більше як 500 років. Зберігаємо стародруки Острозькі Івана Федорова, багато видань Лаврської друкарні, серед них, можна сказати так, первісток Лаврської друкарні – це «Амфологіон» 1619 року. А цей рік взагалі особливий для нашої бібліотеки, бо виповнюється 80 років з часу її заснування. Бібліотека була заснована у 1939 році. Ну, готуючись до цієї зустрічі, ми ознайомилися з планом заходів, взагалі, що, які заходи відбуваються от, в клубі «Наукова спадщина». Ну, і дійшли висновку, що наші напрямки діяльності, наше бажання берегти та популяризувати спадщину, саме українську наукову і культурну спадщину, вивчати внесок українських вчених у світовий науковий процес співпадають. І дуже нам імпонують от, висловлювання керівника клубу Василя Андрійовича Шендеровського, який сказав, що досягнення науки варто пропагувати через життєпис учених, які їх творять. Ну, вважаю, що влучніше і не скажеш. В нашому відділі, науково-дослідному відділі стародруків цінних та рідкісних видань Національної історичної бібліотеки України в окрему колекцію зібрано видання з автографами та дарчими написами видатних діячів української науки і культури, археологів, істориків, мистецтвознавців, музеєзнавців, літературознавців і мовознавців, фольклористів, етнографів. Михайло Максимович, Володимир Антонович, Михайло і Сергій Грушевські, Федір Вовк, Кость Широцький, Микола Білящівський, Микола Макаренко, Данило і Вадим Щербаківський. Перелік цих славних імен можна продовжувати і продовжувати. І важко переоцінити внесок цих видатних людей в розвиток нашої української культури і науки. Я вам скажу, що коли така книга знаходиться в нашому фонді, то чесно, ну, відчуваєш справжню таку радість. І коли тримаєш книгу, на якій збереглися маргіналії попередніх власників, ну, якісь особливі відчуття охоплюють, почуття, я не знаю, емоції такі, що важко навіть передати. Справа в тому, що доля цих людей, як правило, склалася дуже трагічно. Їхні погляди, їхня наукова діяльність, громадянська позиція стали, як сказати, приводом для переслідувань і навіть репресій. Особливо це стосується 30-х років минулого століття. Тому ми, як вважаємо, не просто нашим професійним таким обов'язком зберігати, популяризувати ці книги, а навіть ну, людським обов'язком, таким громадянським. Всіх запрошую до нашої бібліотеки. Ми знаходимося на вулиці Лаврській, 9, на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника, корпус 24. Будь ласка, приходьте, будемо раді.
Будь ласка, Наталія Олексіївна, прошу. Доброго вечора, шановні гості. Дякуємо, що прийшли до нас. Продовжуючи розмову про це видання, хочу сказати, що ця паперова книга – ось мій єдиний авторський примірник, тому що дуже мало у нас вийшло цих примірників. Ви знаєте, як важко зараз видати книгу. Але електронний варіант доступний всім і завжди на сайті нашої бібліотеки. Так от, оснований цей каталог на базі даних, яку ми достатньо давно збирали, поповнювали. Дуже багато у нас в нашому багатющому фонді. Хочу трошки згадати свою молодість і коли мене студентку, яка закінчила інститут культури, запрошував тодішній директор до історичної бібліотеки, він казав, у нас багатющий фонд, приходьте до нас, ви не помилитесь, якщо прийдете до нас. І дійсно, я вважаю за свій обов'язок, як і всі наші співробітники, робити все можливе, щоб показувати, які скарби є в нашій бібліотеці. Не тільки книжки, але й ті провініенції, як кажуть книгознавці, тобто ті особливості кожного примірника, які є, які роблять цей примірник унікальним. В каталозі, от навіть я подумала, що можна не розповідати те, що я приготувала, а можна пройти от по цьому колажу і сказати про кого мова. Олександру Безбородько написав Матвій Пекен, який зробив такий довідник з медицини. Це Георгій Кониський, колись ректор Київської академії. Це Микола Захарович Суслопаров, в історичній бібліотеці в 64-му році подарував. Цю людину Іван Білокінь, батько Сергія Івановича Білоконя, називав українським шампальйоном і українським шлюбом, тому що він розгадав трипільські тексти. Кость Широцький, дивовижний мистецтвознавець український, професор Дмитро Іванович Яворницький, Михайло Коцюбинський, який написав, коли в польському Лащові, маленькому містечку, відкрили українську бібліотеку, то він подарував свою книгу для загального добра цій бібліотеці. Ось такий ми зробили колажик з цих написів, і я вважаю, що наш дизайнер Кирило Русанівський абсолютно правильно зробив. Воно якось приваблює це все. Хочу сказати про те, що в цьому каталозі і в цьому будинку вчених, що у нас спільного? Просто є книги, які побували і в бібліотеці будинку вчених, і потім перейшли до нашої бібліотеки. Ось що у нас спільне книги. Наприклад, давайте другий слайд. Наприклад, в каталозі презентовано книгу Олександра Вавінського, ви його чудово знаєте, цього автора, «Сповнений з мого життя». І подарував Олександр Барвінський свою книжку, одну з примірників, добродієві Тимченкові Євгену Насковим. І ви бачите, що тут, крім історичної бібліотеки УРСР тодішньої, є ще два штампи. Бібліотека клубу військовиків
і бібліотека Київського будинку вчених з інвентарним номером. Потім в 50-му році ми з'ясували, книга ця з іншими і ще низкою інших книг надійшла до історичної бібліотеки з Полтавської бібліотеки. Тобто можна писати роман про цей примірник, як він переходив спочатку від автора до Євгена Тимченка, видатного мовознавця українського, потім якимось чином до бібліотеки військовиків, і значить, клуб військовиків був створений в 1917 році. І філії його були в різних містах України. І ось бібліотека, я про неї, на жаль, нічого не знайшла. Це ще будуть дослідники шукати, де основні книги з цієї бібліотеки. Але ми бачимо, що частина перейшла до Київського будинку вчених, а потім до Полтавської бібліотеки, а потім до нас. І хочу далі розказати про Євгена Костянтиновича Тимченка. Просто історія, яка перехоплює подих від цієї історії. Видатний український мовознавець. У 14-му році, мабуть, у нього ще не було того екслібриса бібліотека Євгена Тимченка. І потім він з'явився, цей екслібрис. Так от, хочу сказати, що фахівці Національної бібліотеки України імені Вернадського, Тетяна Варава і Людмила Портнова, за матеріалами Інституту рукопису та архіву громадських об'єднань України опублікували документи, які висвітлюють драматичний перебіг подій щодо бібліотеки і архіву професора Євгена Тимченка. У жовтні 1933 року його за націоналістичну діяльність на Мовному фронті було звільнено з роботи, а в серпні 1938-го заарештовано. У слідчій справі зберігається його листування з органами НКВС УРСР стосовно повернення вченому приватного наукового архіву, бібліотеки та коштовностей, вилучених у нього під час арешту. І ось я хочу вам запропонувати цитату. Начальнику НКВД в Києві, висланого російською мовою, висланого по постановленню особого совещания от 2.1.40 года из Киева в Красноярский край на 5 лет, считая со дня ареста 1938 года, академ-пенсионера профессора Евгения Тимченка. Заявление. Это частина цитаты. Почти половина библиотеки где-то исчезла. Комната, где была библиотека, проходная, и книги могли быть расхищены. Куда исчезла масса периодических изданий Киевской и Всесоюзной академии и других. Кроме того, некий Коваль, которому было поручено быть политическим цензором возвращенных из склада книг, изъял много книг, но из их списка мне даже не показал. Изъял, неизвестно по какому праву, литературно-науковый вестник за все годы издания и много других книг. Один із написів, який війшов в цей випуск каталогу, це напис Павлу Платоновичу Потоцькому. І я потім попрошу Світлану Миколаївну трошки розказати про цю особистість. Два слова тільки скажу. Ця людина для України зробила стільки, що важко переоцінити. І за те, що вона зробила, передала просто дивовижний скарб книжковий з предметів старовини української, меблів, зброї, порцеляни фаянсу і інших, просто не дивовижних речей. І це було в 1926 році, цей скарб перевезли до Лаври, і в Лаврі був створений музей України.
так званий музей України. За це Павло Платонович Потоцький в 1938 році був знищений. І таких людей, ну я сказала, 54 прізвища в нашому каталозі. Можна довго говорити про нього, але ви можете його огортати скільки завгодно, як тільки зайдете на сайт нашої бібліотеки. Він в відкритому доступі. І я думаю, що багато що можна почерпнути дослідникам, особливо дослідникам, які досліджують біографічні невідомі якісь сторінки наших українських діячів. І я ще хотів, може таку варто було б, може ви ведете таке дослідження, питання у мене. Значить, багато, звичайно, книги з'явилися, ну, спочатку присвячені, я би сказав, духовній, церковній літературі, так? Буду так говорити. Багато то, в каталозі, вибачте, і церковних діячів, є, які теж, так, звичайно. І ви говорили про львівських ставропігіїв. У нас є автограф Криловського, який написав історію львівської ставропігії. Ну, тому, мені здається, це ціла була би повинна окрема ділянка. Ми всіх зібрали, тому що духовні лідери, тобто діячі церкви, також робили свій величезний внесок в культуру України, в історію. Тому ми зібрали всіх. І там є і діячі медицини, історики, і археологи, і діячі церкви. Ну, і ще я думаю, що цього багато, може, наукового матеріалу, саме такому плані є, значить, може, десь у Львівській бібліотеці, у Львівському університеті, у Львівській бібліотеці. І я думаю, що вони теж готують щось подібне. Я, наприклад... Тому що, вибачте, бібліотека Вернадського випустила, але вона випустила один невеличкий каталог книг з автографами, дуже цікавий. Але ж там просто море цього всього. Ну, це так, треба так, постійно... Ну, але не можна, ну, скажімо, там взяти. Зараз є така спеціальність, по якій можна готувати, ну, і отримувати науковий ступень, як кандидат там історичних наук, з ділянки бібліографічного, то як і основного, є така. То можна взяти одного, двох людей і, щоб вони цією проблемою займалися. У нас що... багато молоді в бібліотеці. Є багато. Дуже гарної молоді. Хорошо. Правда. Ревельниць, значить, і справді написав, значить, ну, про важливість Біблії. І я приїхав в нього знімати. У нього така дача, що як на курячих ногах, не те, що зараз оце. І я пам'ятаю, він мені, крім тих своїх книг, диво, ще щось, таки написав прекрасну таку етограф, ну, свою книгу підписав, щоб мені просто було і до сьогоднішнього дня приємно, що такий великий чоловік, значить, таку, значить, мені написав присвяту. Тобто таких у мене книг, я не знаю, купа, не хочу сказати. Так чи варто, була думка в мене видати оці поважання цих великих людей. Але чи це не буде, як би сказати, моє якесь, ну... Це ваше обопільне. Ні, розумієте, від нього скажу, до ось, вас, який він, але такий, для, всякий, для всіх. Що про себе, і що про нього люди говорять, розумієте? Тому... Назбирайте побільше, і тоді і отакий то, том, да. Видасте. Чи є такі приклади, наприклад? Можете почати, починайте ви перші. Ми з бібліотечного фонду це робимо, а ми свого особистого. У нас, до речі, теж є автограф за Грибинного історичної бібліотеки. Так що, знаєте, це цікаво. Хто ще хоче запитати щось, шановні колеги?